Значить, сьогодні у нас на відео N55B30. Значить, яка з ним була проблема? Масляне голодання. І до чого привело це масляне голодання, ми зараз покажемо, все і розкажемо. Давай, Максим, по порядку. Для начала, изначально, я так понимаю, закусив розпредвал, так? Да? От, його закусило. А ну головку Вов переверни. От вона. Потім ще ось друга. Ну да, можно сбоку снять, да. видишь, смотри, она уже не круглая давно. Понятно, що квадратна. Так. Фазник заклинил овал и Ну це заклинило вал, виходить, от заклинило фазник, оборвало. оборвало, вибило кусок фазника і обламало болт. По соответствию, коленвал тягне, розпредвал встановлюється. Що робити? Обриває болт, ламає фазник. Далі. По блоку. По блоку придіри, задіри є маленькі, да? Дивлюся, вон, риска. Ну а промерять. Надо проміряти, да? По коленвалу що у нас? Постель теж так дивиться? Желательно, да? Да, конечно. Постель дивиться. Постель, все проверять. Візуально вроді би непоганий, да? Ну чуть-чуть он є, смотри, диви. Уже. А, вот, смотри, последня шейка. Сейчас міряємо коленвал і будемо дивитися. Посадочное место сальника. А, я понял. А хтось так витягував? То спецы. Ти сальник так доставав, да? Ага. Ни одного, ни переднего, ни заднего. Це так доставали сальник, да? Тепер треба Я місце. не знаю, что они доставали. Я так понимаю, что они хотели достать и каким-то хуем-буром, блядь, звездочки. А давай покажемо тепер вольватроніка. Розпредвал. Обломані всі. Він Обломаний, аж синенький. Подшипник обломан, да. Да, вольватронік би не робив ніяк. По поршням. Теж треба все проміряти, так? Да? Ну, задіри маленькі є. Вроде би так не глобально, але треба все дивитися. Маслонасос. Надо промерять цилиндры и поршня. Маслонасос мусорник сразу. Да. Це однозначно. Тут он задір теж є. Ну масло не мінялось, в ньому має довго тут, да? Ну, это я не могу сказать. Ну що там весь чорний, ти бачиш? Горівший. Но дело в том, что жила вода в цилиндре, понимаешь? А в якому? Ну, вот в пятом цилиндре у нас жила водичка. Ага, вимити, да? Да, он вымытый. Наші І перевіряємо на вона- мікротрещини. Да, и А обязательно. головку вже робили, да? Да, ее надо продавить на герметичность. Ага. А після того вести Вот тільки на наш встановлення. Выпал подшипник отсюда уже. И вот видишь, опять же наш пятый цилиндр. То есть Ла водичка, да? Чуєш, а чого вона тут? Тут що, охлаждення хіба є? ну, может, продавило через форсунки, через что там. А, може, да. Головка що тут з нею робилася. Ну що з розсухарем теж її повністю, да? Конечно, потому что, смотри, если головка делалась, а у нас здесь уже, смотри, какой. Ну-ка. Ну, скорее всего, на выпуске. Ну показуй. Він ці поршні не робив десь. Вот видишь, Да, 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 что у нас здесь творится. Да. То есть, если ее только недавно сделали, а у нас уже вот такая вот Уже гар. чехарда. Получається, що то не згорало. Так візуально нічого не Там видно, масло ні? лилось рекой, то ли там разбитый направляющий, то ли там забыли сальник клапана поставить. Ну щось забули, да? Не знаю. Ага. Забыли, сухари посмотрим. Ну, шліфова 009. Коротше, твоє коленвал міряємо нові вкладиші. Обязательно на прогибе надо проверить. Да. Розпредвал напиляємо. Блок, ось головку, якщо, наприклад, трещин нема, нічого нема, восстанавливаємо. Якщо трещини є, під заміну. Головка. Ты восстановишь? Ну я встановлю. А пугеля? Двух А. пугелей не было. І двох бугелей нема? Конечно. Ага, надо позвонить, кстати, спрашивать. Они или лопнули и выпали, там где-то их разорвало. И либо их забыли, но болтики наживили, значит Ага. их нет в природе. Следующий момент. Тут рехон, якщо рехон не Ну, допомагає, проміряй. проміряємо. Гільзовка. Да.
Маслонасос під заміну, ГРМ повністю новий. Гідрокомпенсатори що там? Накачані, так? Да? Турбіну на перевірку. А розбери ще постелі розпредвала випускну. Да. 2 фазорегулятора під заміну. Болти фазорегуляторів. Пообламувало. Маслонасос під заміну. Поршня під вопросом, міряти треба. Блок мірять. Шатуни вроді з виду нормальні. Тоже зараз проміряємося. Ну а так, що болти ГБЦ, всі нові прокладки, сальники, нові всі резинки, мойка. От і все. А що з блоком? Що це таке? Теж щось робили йому, так? Угу. Шліфували. Ага. О, це вже є погано. Да. Скільки ми не зняли, тут треба считати. Неизвестно. Неізвісно, так? Ну, есть еще куда снимать, мама не горюй. Тільки цепку не виходить натягуватися. Это уже другое дело. Ну так. Да. Та цепь натянется, там Да. же получается, он компенсирует все фазы. Що, Макс, приступаємо до 4.8 турбо. Поршня лежать вже. Я видел, давайте сейчас закончим с одним, Давай, да. приступаем к другому, промеряемся.